Загинула 21 людина та ще 39 отримали поранення різного ступеня тяжкості. В ДСНС повідомили, що завершили аварійно-рятувальні роботи по розбиранню завалів у 9-поверхівці та будівлі бази відпочинку у Сергіївці, що на Одещині. Нагадаю, російські війська випустили 3 ракети типу Х-22 із літака-бомбардувальника з акваторії Чорного моря напередодні вночі 1 липня. Одна із ракет влучила у житловий будинок. За фактом порушення законів та звичаїв війни, а також умисного вбивства, розпочали розслідування у прокуратурі. Руським духом там більше і не пахне. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний показав відео роботи української армії на острові Зміїний. За його словами, вчорашніми авіаударами росіяни намагалися знищити свою техніку та озброєння. Утім, не впоралися з поставленим завданням. Українські захисники допомогли окупантам остаточно евакуювати залишки свого гарнізону з нашого острова. Із ударних безпілотників нанесли точні удари по ворогу. Як результат, знищили РСЗВ «Торнадо», склад боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. Нагадаю, що в Міноборони РФ виведення своїх військових з острову назвали жестом доброї волі. У той час в Пентагоні вважають, що насправді це українська армія успішно виконала поставлені завдання та постійно чинила значний тиск на росіян, у тому числі із застосуванням ракет «Гарпун». Російські війська вкотре обстріляли Миколаївщину. Ворог спрямував по місту 10 надзвукових радянських ракет типу «Онікс». Їх випустили з ракетного комплексу «Бастіон» з території окупованої Херсонщини. Про влучання в об'єкти інфраструктури повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Вкотре атаковано об'єкти портової та іншої виробничої інфраструктури міста, а також зафіксовано влучання у сільськогосподарські угіддя у Придмісті. Інформація про масштаби пошкоджень та наявність постраждалих уточнюється. Важкою артилерією серед ночі вдарили по околицях Великої Костромки. Без жертв. Українські рятувальники завершили розбирати завали зруйнованого торговельного центру «Амстор» у Кременчуці. На це надзвичайникам знадобилося 6 днів. Про це повідомляє голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін. За його словами, остаточна кількість жертв поки встановлюється. У той час в ДСНС кажуть про 19 загиблих та 66 травмованих, із яких 26 людей у лікарні. Всього із початку рятувальних робіт виявили 29 фрагментів тіл. Нині ще триває експертиза по встановленню деяких осіб. Нагадаю, російська армія завдала ракетного удару по ТЦ 27 червня, коли в приміщенні перебували близько 1000 цивільних людей. Понад 10 тисяч маріупольців перебувають у в'язницях так званої ДНР. Про це повідомив мер Маріуполя Вадим Бойченко. За його словами, серед ув'язнених багато мирних цивільних жителів. Їх утримують у жахливих та нелюдських умовах. По 10 осіб у закритих камерах 2 на 3 метри. Люди майже не отримують їжу та воду. Їх не виводять на вулицю та не надають нормальної медичної допомоги, а також періодично катують, як психологічно, так і фізично. Мер Маріуполя закликав Міжнародний Червоний Хрест та ООН звернути увагу на незаконне утримання окупантами цивільних та докласти усіх можливих зусиль, щоб отримати списки ув'язнених людей для їхнього подальшого звільнення. Україна знає, що нині відбувається у Білорусі та готова до розвитку будь-якого сценарію. Про це у своєму зверненні до українців заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, постійна інформація у ЗМІ щодо наступу із півночі не відповідає дійсності. Однак, якщо загроза таки буде, то українці про це обов'язково дізнаються та будуть готові оборонятися. У нас все з оборонної точки зору на кордоні Україна-Білорусь готове для цього. Тому мені видається, що вся ця інформація скоріш потрібна Російській Федерації для того, щоб збільшити панічні настрої в Україні, щоб паралельно йшли обстріли крилатими ракетами наших міст і паралельно йшла інформація про те, що начебто завтра буде ще якийсь наступ.
Україні потрібна зброя не впродовж 3 років, а впродовж 3 місяців. Про таке заявив британський мільярдер Річард Бренсон. Після візиту до України він висловив повну готовність долучитися до післявоєнного відновлення країни. Підприємець також розкритикував західні країни та сказав, що вони зробили все до цього часу трохи запізно. Також він зазначив, що в міжнародній спільноті слід якнайшвидше озброїти Україну для протистояння російській армії. Обірвані електромережі, повалені дерева та автомобілі по колеса у воді. Такими є наслідки негоди у Тернополі. Через сильну зливу та шквальний вітер вулиці міста подекуди перетворилися на річки. Деякі з водіїв не ризикували перепливати вулицю, тож залишали свої автомобілі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що із проблемою підтоплення через дощі містяни стикаються не вперше. Мовляв, є проблеми зі стічною системою. Попри це, метеорологи застерігають, що негода повернеться. Вже на завтра прогнозують погіршення погодних умов в 9 західних областях України. Вдалося врятувати лише 3 людей, і ще 27 вважаються зниклими безвісти. Через потужний тайфун Чаба затонуло інженерне судно неподалік берегів Гонконгу в Південно-Китайському морі. Корабель із 30 членами екіпажу на борту тріснув на 2 половини після зіткнення із великими хвилями. Про таке повідомляє China Morning Post. За даними ЗМІ, напередодні у регіоні оголосили 8-й рівень штурмового попередження із 10 можливих. Утім, деякі із суден вирішили проігнорувати негоду та все ж вийти у море. Потепління у відносинах Вірменії і Туреччини. Країни домовилися частково відкрити кордон, який був закритий майже 30 років. Однак перетинати його зможуть лише громадяни інших країн. Про це повідомляє видання Dolce Welle. Самі турки і вірмени поки не зможуть потрапити до країни-сусіда. Кордон для них залишиться закритим. Території держав були закриті одна від одної з 1993 року з ініціативи Анкари. Крім того, представники МЗС обох держав обіцяють відновити вантажне авіасполучення між собою, а також обговорити інші кроки для подальшої нормалізації зв'язків. Венеція першою у світі змусить туристів платити за відвідини міста. Про це повідомляє видання Guardian. Тепер новоприбулим мандрівникам, які приїхали в італійське місто всього на один день, доведеться бронювати місце завчасно та реєструватися онлайн. Так, місцева влада хоче зменшити кількість відвідувачів, яких значно більше за мешканців історичного центру. Тож, якщо ви турист і вирішили зекономити гроші на готелі чи хостелі, а лише оглянути в день видатні пам'ятки, вам все одно доведеться сплатити збір у розмірі від 3 до 10 євро. Ціна залежить від обраного часу та сезону. Тим, хто ж відмовиться купувати квиток у місто, загрожує штраф до 300 євро. Перевіряти оплату будуть за допомогою QR-кодів. Ворог створює двійників корисних чат-ботів, якими ми користуємося у Телеграм. Як можна сплутати справжній бот із ворожим? Їх відрізняють ледь помітні ознаки. Зайва літера, зайвий символ. Деякі із ботів верифіковані і мають ось таку позначку. Але поки не усі. Перевірити чат-бот просто. Це державна база ботів на сайті довідка.інфо. Введіть сюди назву або посилання. Отримайте результат. Якщо в базі бракує бота, повідомте про це кіберполіцію. Не дайте ворогу себе надурити.